1993. Відроджено Кашпирівську церкву у Миколаєві та освячено її як перший у незалежній Україні військово-козацький храм. За радянських часів церкву, що будувалася з 1904 по 1915 роки, було переобладнано під клуб. Дзвони відправили на переплавку, куполи та верхню частину дзвіниці знесли. Фрески та розписи знищили, а на місці вівтаря встановили сцену. З моменту відродження церква була передана до єпархії Православної церкви України. Того ж року Миколаївський зоопарк першим в Україні був прийнятий до Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. 12 вересня на Херсонському шосе у Миколаєві був встановлений і освячений пам'ятний хрест жертвам Голодомору 1932-1933 років. У листопаді цього ж року Первомайськ відвідав письменник Микола Вінграновський і презентував у рідному місті кінофільми «Батурин. Столиця гетьмана Івана Мазепи» та «Щоденник Олександра Довженка».